Єво, так з першого погляду і не розпізнати, у костюмі кого з персонажів сьогодні ти? Сьогодні я буду ведьмою. От я така непредсказуема сьогодні буду. Вроді би без костюма, але все одно зробити щось могла би. Але це мені настільки не близько, странно говорити о собі, але я, мабуть, даже чересчур добрий, світлий чоловік. Тобто для шоу-бізнесу це нехорошо. Незважаючи на те, в твоєму житті була еротична фотосесія для чоловічого глянцю і не одна. Зараз, коли ти заміжня, коли в тебе маленька донька, чи чоловік тобі забороняє зніматися для чоловічих журналів? Що стосується народження дочери, то это меня, наверное, как-то даже раскрыло, потому что после ее появления я настолько изменилась, и я такие резервы в себе продолжаю находить и на сегодняшний день, и какую-то смелость, и, наверное, я бы хотела еще ребенка. Як чоловік і родина поставилися до, взагалі, еротичних фотосесій? Не всім чоловікам до вподоби, коли їх дружину бачать тисячі чоловіків і гортають ці сторінки. Моя семья и мои родители вообще нормально относятся к этому всему. В Виагре, никто не спрашивал, да, стесняюсь я или нет, и поэтому это была часть работы. На сегодняшний день я работаю только со своей командой, вся команда девушки, поэтому мне в этом плане раскрепоститься легко. Мережі навіть з'являлися відео не так давно, де ти танцюєш у білизні перед камерою. Я это делаю абсолютно открыто, потому что мы находимся в своем кругу. И вот мы смеемся и вытворяем такое, что просто девочки, в принципе, там падают штабелями, потому что я могу выбросить что-то очень на самом деле смешное и классное, но только вот в своем кругу.